З Василем Филинчуком прощаються у Домі печалі. Музиканти Галицького муніципального камерного оркестру виконують твір «Мелодія» Мирослава Скорика. Потім священики відправляють панахиду. На похорон прийшов директор Тернопільського оркестру «Волі» Володимир Герицай. Чоловік, каже, познайомився з Василем Филинчуком у 1990 році. Згодом разом створили Галицький оркестр, каже Володимир Герицай. Ми спілкувалися як музиканти, він старший, я молодший. І в процесі тих півтора року я зрозумів, що він високопрофесійний як музикант-виконавець, так і дуже класна до спілкування, до розмови, до розради людина. Поховали Василя Филинчука на Миколаївському кладовищі у Тернополі. Друг Василя Михайло Зубик каже, знав артиста понад 25 років. Для тисяч шанувальників музики, мистецтва Василя Андрійовича Филинчука закінчилася ціла епоха. Це справді так. Тому що він був надзвичайно талановитий і як музикант, і як педагог, і як людина у всьому. Справді, це така фраза ніби банальна, але каже, що талановита людина у всьому талановита. Але все-таки хотілося б сказати найбільше про нього, як про музиканта. Він пройшов велику школу у майстрів музики світового рівня, але і сам став таким майстром, і сам виховав плеяду музикантів, контрабасистів. Богдана Гаврилюк – скрипалька Галицького оркестру. Жінка грає там з 2003 року. Розповідає, яким запам'ятала свого керівника. Звідти почалася моя музична історія. Він надихнув, привчив любити музику, чути не тільки себе, а й оточуючих колег своїх. Завжди давав мудрі поради і настанови на майбутнє, підтримував, любив нас всіх. І всі знають, яке було життя Галицького камерного оркестру, коли Василь Андрійович був з нами. Зараз у нас незвідана дорога. Будемо починати як заново все. Леся Придоус, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.